Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаю вас в програмі «Основи віри». І сьогодні відповімо на питання, що означають всі ці кольори, хто є хто. Червоні пояси, чорні сутани, фіолетові піуски, білі шати. Багато чого можна побачити, коли священнослужителі надягають своє найліпше вбрання в неділю. Церква – це ієрархічна організація, поділена на різні духовні сани, яким відповідає теж характерний і часто кольоровий одяг. І це ми ще не згадували про кольори, які використовують під час літургії. Але хто всі ці люди? Як до них належить звертатися? Папа завжди одягнений в білу довгу сутану або рясу. Раніше папи продовжували носити червоний одяг кардинала після свого обрання. Такою була традиція до 1566 року, коли папа Пій V вирішив залишитися в своїй білій домініканській чернечій рясі, габіті. Відтоді папа зодягнений в біле, і все ж якщо пильно придивитися, то можна побачити, що мантія папи залишилася червоною. До папи звертаються святіший отче. Кардинали, найближчі співпрацівники папи, в певному сенсі їх можна назвати його міністрами. Час від часу папа скликає кардиналів на засідання, консисторію для наради. Тільки папа може призначити або ж надати титул кардинала. Зазвичай папа обирає кардиналів серед єпископів, хоча й не обов'язково бути єпископом, щоб стати кардиналом. Кардинали носять червону або багряну рясу на знак відданості церкві, оскільки вони готові добровільно віддати за неї навіть свою кров, своє життя. До кардинала звертається ваше високопреосвященство. Звичайна ряса єпископа чорного кольору з пурпуровими кантами і підв'язана пурпуровим поясом. На грудях він носить хрест. Під час літургії ряса єпископа пурпурова. Його пурпуровий головний убір, піуску, іноді називають солідео, походить від двох латинських слів, що означають «лише Богові». Її він знімає тільки перед Богом. До єпископа звертається ваше преосвященство. Іноді папа призначає священника монсеньором за заслуги перед церквою. Залежно від його ролі в церкві, такий священник може мати червоні або пурпурові елементи в своєму одязі. Він не єпископ і тому не носить наперсного хреста і піуски. Ти, ймовірно, здогадався, що до нього звертаються монсеньор. Священники і деякони одягнені скромно. Вони носять чорну рясу з чорним поясом або без пояса. Між іншим, в повсякденному житті кардинали, єпископи, священники і деякони зазвичай носять священницький комірець з рясою або з темним костюмом. Релігійні ордени та жіночі і чоловічі конгрегації також привносять в церкву багато кольорів, але їх так багато, що тут їх всіх неможливо описати. Шати духовних осіб і чернечі габіти – зовнішні знаки. Вони унаочнюють завдання і покликання кожної особи в церкві. Але вони теж свідчать про відданість Ісусу, рішення служити Йому і Його народові в різні способи. З вами була програма «Основи віри» з отцем Олександром Зелінським. До наступної зустрічі!